самого початку служіння чуємо ці радісні пісні, цю вістку, якої чекала земля, якої чекали учні, якої чекали всі люди. Алілуя! Перемоги Ісуса Христа, перемоги Божої, перемоги добра над злом, слава нашому Богові. Каже, ви його розп'яли руками беззаконних, вбили, але Бог його воскресив з мертвих, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було його втримати. Слава Ісусу Христу! Нехай його ім'я буде прославлено в нашому собранні, нехай його ім'я буде прославлено в житті нашому, в серці нашому, в устах наших. Він достойний слави. Алілуя! Господь наш, переможець Ісус Христос, сказано в Откровенні, цар царей і Господь, господствуючий. Алілуя! Слава йому! Євангеліє святого Матвія з 28 розділу. З першого вірша такі слова. Після суботи на світанку першого дня тижня прийшли Марія Магдалина і друга Марія подивитися на гріб. І ось стався великий землетрус. Ангел Господній, зійшовши з неба, прийшов, відкотив камінь від дверей і сів на ньому. Був же вигляд його, як блискавка, одежа його біла, як сніг. Від страху перед ним затрусились ті, що стерегли його, і стали, наче мертві. І ангел промовив до жінок, не лякайтесь. Знаю я, що Ісуса розп'ятого шукаєте. Немає його тут. Він воскрес. Алілуя! Як казав, ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. І швидко вертайтесь, скажіть учням його, що воскрес із мертвих, і випередить вас в Галилеї, там його побачите. Ось я звістив вам. Слава нашому Богу! Брати і сестри, ця добра новина, добра вістка Господнього спасіння, вона прийшла до людей, вона прийшла сьогодні до нас. Тому з цими святами я бажаю привітати вас. Хай Господь благословить вас обільно. Хай Господь благословить вас фізично і духовно. Алілуя! Хай благословіння його буде на домі, на сім'ї, на дітях, на батьках наших. Молитва ми читаємо в псалмах, да будуть житниці наші повні, а обільні всяким хлібом. Браті і сестри, хай благословіння Боже буде на народі його. Алілуя! Нехай не буде чути вопля на вулицях наших. Нехай не буде ніякої пропажі. Нехай не буде ніякого розхищення. Апостол Павло писав і каже, Бог мой, да восполнить всякому нужду вашу по багатству своєму в славі Христом Ісусу. Алілуя! Хай благословить Господь і потішить, удалить всяку печаль. А радість спасіння нехай супроводжує його народ. Алілуя! Ми благословимо ім'я Господнє, благословимо один одного. Станемо для молитви. Слава тобі, Господи, нехай царство твоє
нехай ім'я Твоє возвеличиться в житті нашому, Господи, в собранні цьому. Просимо благословення всякі уста, які будуть відкриватися. Дай вдохновення, алілуя, Твоє помазання, Аллилуйя. Господи, нехай зміцниться серце наше в упованні на Слово Твоє, алілуя. Ти великою совершив, Господи, для нас. Слава Тобі, Господь! Ми величаємо ім'я Твоє, бо звеличаємо Тебе, бо Ти достойний. Отець, Раз, два, дай, сон, сам, раз, два.
Иоанном, найдя и дух Твое присутствие, песня тебе и привет кажет, ты отец всего творения, воскресший Божий Сын. Убиваем нас, и у меня было повышено прославлено. Святкувати сьогоднішній день там, на Дальньому Сході, в Росії. І там не так легко сьогоднішнього дня, але люди святкують. Сьогодні всі церкви заповнені, були заповнені. І коли пройти трошки далі і згадати про Китай, мільйони-мільйони людей в підпіллі, в таких умовах, як би сказати, в підвалах, в гори йдуть, в долини, десь ховаються в різні місця, щоб прославити Господа і сказати, що Він воскрес.
Китаї так, як би сказати, полуголосом. Вони навчилися вже, як би сказати, щоб не голосно, вони навчилися говорити так тихо-тихо. Тому що різні люди кругом, і майже половина з них, вони вже сиділи в тюрмах і концлагерах з віруючих людей у Китаї. І коли подивитися чуть далі, Корея, як би сказати, таке місце, де досить велика різниця між Південною Кореєю і Північною Кореєю. Південної Кореї біля 60% людей. Більше половина, сама християнська країна на сьогоднішній день. Вони святкують, вони радуються, величезні нові молитви. Тисячі-тисячі людей, десятки тисяч. І навіть є церкви, де сотні тисяч людей збираються в один раз. Кілька потоків збираються люди. З 5-4 ранку не перестається служення до вечора. Постійно міняються люди, і є люди, які приходять в Південній Кореї. І коли ми подивимося зовсім недалеко, кілька десятків кілометрів, Північна Корея, де люди ховаються, де кожен третій християнин сидить в тюрмі. І коли ми дивимося на цю, якби, країну, і дуже тяжке положення християнського діда, кажуть, що кожен третій, четвертий сидить в тюрмі, і майже ніхто не повертається назад. Рідко хто може втікти, рідко хто втікає в Китай, туди, де чуть-чуть легше, чуть-чуть можна вповголоса славити Господа. Вони втікають туди, тому що в Північній Кореї настільки тяжка обстановка, але люди славлять Господа також. Хай Господь нас благословить, коли ми дивимося далі по землі, так ідучі мусульманські країни, досить тяжке положення, досить важко. Я хочу згадати ще за Північну Корею, навіть за кілька слів, які власні знаходять газету, можливо, не Біблію, Біблію неможливо. Євангелію неможливо, співника неможливо мати вдома чи при собі, неможливо мати. Навіть за якусь брошурку маленьку садять пожизнення в тюрму. Так живуть люди сьогодні. Хай нас Господь благословить. Коли ми йдемо далі, то ми, проходячи Європу і другі місця, десь в якомусь зібранні люди кажуть, Христос воскрес, стоячи на ногах по 5-6 годин. Старші і молодші, вони стоять, тому що є велике свято. В других церквах люди сидять. Але це не має великої різниці. Ми сьогодні в досить приємний час, в хорошій обстановці, бачимо лице друг друга, і ми хочемо дякувати нашому Господу, що Він нам допоміг до цього часу. Я почитаю Луки, коли двоє учнів йшли в Емаус, так коротко, це 24 розділ Луки, з 13-го віршу, нижче виборочно, не будемо багато читати. І спитався мені, що сталося? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі в слові перед Богом усім народом. Як первосвященник і наша старшина, його віддали на суд смертний, його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе це сталося. Що сталося? Ми повинні піднятися і повинні прославити Господа так, Він достоїн. Тому що ми не повинні бути сумні. Ми повинні радуватися, що Христос воістину воскрес. Давайте ми припадемо на коліна і прославимо ім'я Його. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти є серед нас, Господи, що Ти є живий, Господи. Ми особливо дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо повним голосом Господа славити ім'я Твоє, Господи. Ми величаємо Твоє святе, Господи, дякуємо Тобі, Господи, за Твоє благословіння, Господи, ми благословляємо кожного присутнього, Господи, в цьому тисті, Господи, і дякуємо Ісуса, Святий, Духа Святого, Господи, воскресе кожного серця, Господи, за наше життя, Господи, і наші доми, і наші діти, Господи, і сини, Господи, батьки, Господи, ми всі разом, Господи, бажаємо прославляти ім'я Твоє, Господи, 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 Господ
хвала Тобі, честь Тобі, подяка Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Христос, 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 Христ
свята воссиял, как ты воздвиг престол кумира, а сына Божьего побрал. Ведь он пришел к тебе с любовью, с открытым сердцем и душой, а ты теперь обрызган кровью Иисуса праведной святой. Что сделал он тебе плохого? За что ты бил его так строго? Зачем ты руку поднимал? За что на казнь его отдал? С тобой делился он, как с братом, всем тем, что дал ему отец. За что ты дал ему проклятие? Кому ты сплел такой венец? Одумайся, Иерусалиме, пока еще он не казнен, ведь он Господь, твой царь Салима, а ныне так тобой презрен. Толпой Иисуса окружили, на крест в растяжку положили, загнали гвоздь, удар второй, и полилась их кровь струей. Плотнее ноги придавили, чтоб гвоздь не соскочил тупой, еще удар сильней прибили. Христос скачал лишь головой. Когда ж поднявший крест вкопали, то гвозди раны раздирали, и кровь еще сильней лилась. Вечерняя заря зажглась, на небе звезды появились, померкло солнце и луна. Внезапно сумерки сгустились, и стала ночь темным темна. Страна родная Палестина, обетованная земля, прими поклон последний сына, он шлет тебе, главу склоня. Поклон тебе, что ты взрастила, поила, грела и кормила. Поклон тебе, что приютила здесь на Голгофе у себя и напоследок подарила четыре ржавые гвоздя. Прости за то, что беспокоил и мирный сон твой нарушал, когда в тиши ночной порою к Отцу Небесному взывал, что нарушал твои субботы и доставлял тебе хлопоты, когда болящих исцелял и слабым помощь подавал, что простирал к тебе руки, что в храме торг закрыл, прости, и в этот страшный час разлуки за все прости и отпусти. Так смерти хладное лобзание святое тронуло чело. Отцами, ранами терзаний оно на терном расцвело. Уста молчат, недвижные брови застыли, мертва капли крови. О, смертный ужас ты каков! Как тяжек гнет твоих оков! До ноль звучали чудо речи, для душ покой несли уста, а ныне яд греха на плечи, проклятие давится креста, в очах огонь погашен света. Так заклана любовь завета, за 30 звонов серебра и тепла дарили руки дорогие. Теперь же все прошло, как сон. Чтоб дать нам небеса благие, он принял этот смертный трон. Когда же заходу начнется? О, как томительная ночь! Оно уже ли не прервется? И сон бежал куда-то прочь, а мысль плохая все крадется, а сердце все сильнее бьется. Друзья, враги, никто не спит, вся стража на чеку стоит, как будто вся земля привстала на ноги, чтобы не проспать. Такого в жизни не бывало, в могиле тело хранят. Все так загадочно, тревожно, и кровь сильнее стучит в висках. А вдруг и правда, то не ложно, не потому ли находит страх? Что, если все осуществится и воскресенье завершится? Куда деваться всем потом? Как быть тогда перед Христом? Меж тем рассвет уж приближался, как вдруг ударил сильный гром, подземный страшный гром.
раздался и задрожало все кругом толчок. Земля заколебалась, все ангел Божий прилетел. Гробница стеном зашаталась, и камень с двери отлетел. Бежала смерть, ее не стало, и Божий Сын ожил, воскрес. Момент сей чудо наступил, он вечный и неповторимый, непостижимый и святой. То воскресенье Божье Сына, то значит, что Христос живой. Коль Он ожил, то все ожили, кто верует и смерть сразили. И вот два солнца, двух восходов, Христос воскресший, вновь живой поистине, весна народов, второе над его главой уже взошло, и так сияет всю землю, всех оповещает. Вот он, земля, спаситель твой, воскресший Божий Сын Святой. Аминь. И я думаю, братья и сестры, мы с нашим человеческим потенциалом
Мы не можем воздать этой достойной славы, насколько он заслужил. И апостол Павел, он считает, что воскресение Иисуса Христа, оно является самым важным положением христианства в мире. Павел, он считал, братья и сестры, что воскресение Иисуса Христа, без воскресения Иисуса Христа, христианство было бы пустым и порожним. Но Иисус Христос воскрес. Братья и сестры, вряд ли можно было бы назвать Евангелие благой вестью, если бы оно не завершилось воскресением Иисуса Христа. «Я есть воскресение и жизнь, верующий в Меня, если и умрет, оживет», братья и сестры. И мы сегодня верим в Иисуса Христа, и мы понимаем, если мы и умрем, придет время, мы оживем. Слава нашему Господу! Аминь! Також всіх вас вітаю. Христос воскрес! І я хочу сказати слова, слава нашому Господу, я хочу сказати слова, які кожен із нас він повинен сказати, якби його запитати. І написано, ми читаємо Римлянам такі слова, що близько до тебе слово, воно є в серці твоїм, і воно близько до тебе, воно є в устах твоїх. Слава нашому Господу! І кожен нас хай продумає, яке сьогодні слово є в наших устах, яке слово є в нашому серці. Написано, що це є слово віри, яке ми проповідуємо. Слава нашому Господу! Ми сьогодні проповідуємо слово віри і можемо його говорити. І це належить для кожного віруючої людини. Я хочу також його сказати нам, бо написано так. Якщо будеш визнавати Ісуса Господом, а серцем вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Але ми чекаємо того часу, як написано, що це тлінне, це наше тіло. Прийде час, і ми віримо так, і ми чекаємо, що воно задягнеться в нетлінні. А коли це відбудеться, тоді збудеться слово написане, що поглинута смерть перемогою. Слава нашому Господу! Ми живемо сьогодні на землі, чекаємо цього часу і віримо в все, що станеться. І хоча ми живемо в цьому тілі, в цьому смертному, але ми маємо, написано 57-й вірш, хоч і смерть має жало, хоч і гріх має силу, але Богові дяка, що Він, Господом нашим Ісусом Христом, перемогу нам дав. Слава нашому Господу! Во ім'я Господнє буде прославлено. Oh,
святкові дні ми досить багато почуємо не просто про те, що Христос воскрес, а й про наслідки Його воскресіння для нас, віруючих людей. Досить їх багато є, досить багато привілеїв відкрив Господь через це, через Його страждання, через Його смерть і через воскресіння. І хтось дуже правильно підмітив, що двері спасіння для людини, для віруючої людини. Побажання прочитати для вас, яке записано в посланні апостола Павла до Римлян, в 6 розділі, такі слова. «Якщо же ми умерли со Христом, то верим, что и жить будем с Ним, зная, что Христос, воскреснув из мертвых, уже не умирает. Смерть уже не имеет над Ним власти, ибо что Он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога». І далі, брати і сестри, особливо хочу зосередити нашу увагу. «Так і ви почитайте себе мертвими для греха, живими же для Бога во Христе Иисусе, Господе нашим. И так да не царствует грех смерть на вашем теле, чтобы вам повиноваться ему в похотях его. И не предавайте члену ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу как оживших из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности». Слава Богу, брати і сестри. І ще одне побажання, так само коротенько, яке записано є. Послання апостола Павла до Коринтян, це друге послання, 5 розділ, 14-15 вірші. «Ібо любов Христова об'ємлять нас, розсуждаючи так, якщо один умер за всіх, то всі умерли, а Христос за всіх умер, щоб живучі вже не для себе жили, но для умершого за них і воскресшого». А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Брати и сестри, перед тим тут коротенько апостол Павло нагадував, що каже, знайте, брати і сестри, що з цього самого часу ви вже не є свої. Ви куплені дорогоцінною кров'ю Божого Сина, вашого Спасителя Ісуса Христа. І тому прославляйте Його в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі. Це побажання апостола Павла і моє побажання до всіх вас. Амінь. Мир вам, брати та сестри. Мир серцю вашому, мир дому вашому, мир вашим сусідям, землі, вашим рідним, близьким, друзям, мир церквам нашим, мир вам. Христос воскрес! Дайте, будь ласка. І дійсно так, скільки раз атеїсти, комуністи, другі люди, правда, говорили, писали, своїми парами хотіли закопати Ісуса Христа, чим глибше. Але правда, кажуть, похорони нас звідти воскресе. Бо правда є правда. Христос є нас, наш, є правда, є істина, є життя. Алілуя, слава Богу. Він є воскресіння наше, брати та сестри. Да, багато людей сьогодні святкують, якраз совпало, що всі сьогодні, правда? І православні, і католики, і різні інші протестантські конфесії, всі святкують сьогодні. Це велике-велике свято. Ви знаєте, що? 4 євангелисти, 11 апостолів, 120 учнів, більше як 500 братів, написано, правда? Всі вони свідчать, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Він живий, алілуя. Слава нашому Господу. І слова ангела небожителя, який сказав, я читаю. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Алілуя. Слава нашому Господу. І ця блага і добра вістка понеслась по цілому світі. І брат Сережа сказав, що вона не була в Євангелії, якби Христос не воскрес. А я хотів би далі додати, ця Євангелія повинна бути нестись, правда, далі? Проповідуватись. Тому для тих людей, яка вона не, якщо вона не проповідується, вона не є благою вісткою. Вона не є Євангелією. Тому, брати та сестри, я не знаю,
кого ви себе рахуєте? Чи євангелістами, чи учнями, чи апостолами, які несли чи багато, більше 500 братів, да, написано? Но ми повинні ось нести цю благу вістку про Ісуса Христа. Бо Він сказав, що ідіть, після свого воскресіння Він дав велике доручення своїм учням, апостолам і всім, хто знає Його, хто пізнав, хто послідував. Ідіть і проповідуйте Євангеліє всім людям, і хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Ідіть і кажіть, сестри також. О, сестри також прийшли, сказали, що ми бачили, Христа нема в гробі, Він воскрес. Алілуя, слава нашому Господу, Він воскрес. І каже, біжіть і скажіть. Там раніше я хочу сказати вам, що криві ходять, сліпі бачать і так далі. Біжіть і скажіть кому ще? Петру! Петру, біжіть і скажіть! Це, так би мовити, ехо від наших старших братів, можливо, від тих, які почили. Біжіть і скажіть! Петру і іншим! А мені хочеться задати питання, брат, а чому ти не біг? А звідти, мов би, ехо, ось той відзив, каже, брат, сестра, останній круг, фініш близько, біжіть, скажіть, Христос гляде! І скоро я за своє возлюблене! Це, брати та сестри, Він воскресший, за що слава нашому Господу. Хотів би нагадати ще, брат Іван нагадав за тих два учнів, які йшли в Емаус. Вони пережили небо і щось. І вони йдуть сумні і переживають. І, можливо, більше мовчать, аніж говорять. І пристає до них безстрелі. Чому ви такі сумні? Хіба ти один пришельці? А що сталося? Був великий. А ось наші розсвяли. Але наші жінки ось нам сказали, ідемо все рівно до собі. Брати та сестри, я задаю питання собі вам. Що могло їх повернути знову до Ісуса Христа? Я думаю, що ця зустріч, особиста зустріч, уже з воскресшим Ісусом Христом. Після того всі апостоли, вони пішли навіть на смерть за Господа Ісуса Христа, за свідчення Ісуса Христа. Брати та сестри, кожному із нас, дорогі діти, дорогі ті, котрі родилися в сім'ях віруючих, кожному із нас особисто потрібно зустрітися з воскресшим Ісусом Христом. І тоді ніщо, ніщо, ніяка перешкода, ніщо нас не відпустить в ньому. Ми тоді согласні йти на все, навіть і на смерть, як я просто. Якщо ми особисто зустрілися з воскресшим Ісусом Христом. Хай допоможе нам Господь, брати та сестри. Хай благословить нас, наші сім'ї, наші доми. Миру вам, злагоди. Амінь. Oh,
дорогие братолюбцы и святое сестричество. Будь имя Господне благословенно днесь и присно и во веки веков. Аминь. И вселенной до небес хвала из уст народа льется, и песнь восторженно поется. Христос воскрес! Слава Господу! Христос воскрес из мертвых, смертью смерть попрал, и сущим во гробах живот даровал. Мне нравится, братья и сестры, 67-й псалом, пророческое слово из песни пророка и псалмопевца Давида. Там сказано: «Да восстанет Бог», а в подлиннике сказано, глубочайший смысл: «Да воскреснет Бог, и расточатся враги Его, и добегут от лица Его ненавидящие Его». Как и случилось, стража пала и бежали в страны. Но там есть один особый стих. «А праведники да возвеселятся, да возрадуются пред Богом и восторжествуют в радости. Сей день, день славной радости, день песни победной, воскресения Господа Иисуса Христа. Благослови Господь всех вас, семьи ваши. Пусть имя Господне прославится, имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь». Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Найбільше чудо і чудес, Христос воістину воскрес! Слава Йому! Алілуя! Чи бачили ви чудо в своєму житті? І я вам скажу, що кожен з вас бачив чудо в своєму житті. Коли ви сьогодні зранку встали, збиралися на це чудове святкове зібрання і підходили до дзеркала, то там відображення – це було чудо Господнє. Алілуя! Тому що кожен з нас являється чудом Божим. Я сьогодні їхав до зібрання, і ви знаєте, що я бачив? Ось там по дорозі, коли їхати до церкви, є гольф-корс. І сьогодні там троє чоловіків везли за собою коляски і були готові оті шарики пуляти до тієї лунки, попадати в них. Оце їхня Пасха. Коли я під'їжджав сюди ближче, то я побачив, що чоловік ось тут біля магазину косив траву. І це його Пасха. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб визволити нас від цієї залежності світу цього і зробити нас царями і священниками Богу нашому. І сьогодні ми на цьому місці святкуємо славне Його воскресіння. Алілуя Ісусу Христу! Ви знаєте, що коли я їхав знову ж таки сьогодні до зібрання, я бачив велику вивіску біля церкви. Те, що називається Домом Божим. І там написано було «Екханс», «Істербані». Потім було написано, що вони будуть там якісь уладі давати. І встане. Але коли приїхав я сюди, то не знайшов цієї вивіски, але знайшов живого, воскресшого Ісуса Христа, який перебуває серед нас Духом Святим і благословляє нас. Алілуя, Ісусе! Тому я хотів би, щоб сьогодні кожен з нас радів тому, що Ісус Христос знайшов нас, і ми побачили, почули Його поклик, прийшли сьогодні в Домі Божому, маємо таке чудове зібрання і славимо Його. Хто б ми були без воскресшого Ісуса? Каже Святе Письмо, що лукаве серце чоловіка і крайнє іспорчено. Подумайте без любові Божої, на що здатні були б ми сьогодні. Але любов Божа об'єднує нас, всіх нас, і кров Христа мене спасла і все нове дала. І коли після воскресіння свого Христос зійшов на гору і готовий був для того, щоб вознестися, то Він сказав, що я не залишаю вас. Але Він сказав, що я піду і приготую вам місце, щоб ви прийшли і були там, де я.
Чи це не є найбільше чудо Господнє, що Він не тільки спас нас, не тільки оправдав нас, не тільки змінив наше життя ось тут на землі, але нас чекає вічність з нашим Господом Ісусом Христом. І каже, не бачило це око і не чуло про це вухо, що Господь приготовив для люблячих Його. Тому слава Господу нашому, пострадавшому, умершому і воскресшому за Його досконалу жертву, велику любов, і що Він знайшов нас. Алілуя Йому! Амінь! Я знаю, що мої ступи. Let's go.
до тих чудових голосів всі заспіваємо. Йому слава! Христос воскрес! Наш Бог живий! Алілуя! Живий! Я живу! І ви будете жити! Я єсть воскресіння і жизнь! Віруючи мене, єсть і умре! Уживот, каже, і всякий живущий, і віруючи в мене, не умре во віки віков. Алілуя! Слава Господу! І ми сьогодні радіємо, ми сьогодні торжествуємо, великий восторг, Бог гріховний Іуди розтор, і голгофською смертю розрушив він ад і скупив своїх ізбраних чад. Алілуя! І я буду читати слово Господнє, де сказано в Откровенні, і виділ я в десниці сидящу на престолі книгу, написану внутрі дне, запечатану сіми печатями. І виділ я ангела сильного, провозглашаючи громким голосом, хто достоїн розкрити цю книгу і зняти печать її. І ніхто не мог ні на небі, ні на землі, ні під землею розкрити цю книгу і навіть посмотреть в нього. Я много плакав о том, что никого не нашлось достойного раскрыть и читать сию книгу, и даже посмотреть в нее. И один из старцев сказал мне, не плачь, вот лев от колена Иудина, корень Давидов, победил, и может раскрыть сию книгу и снять всем печать ее. И я взглянул, и вот посреди престола и четырех животных, и посреди старцев стоял Агнец, как бы закланный, имеющий семь рогов и семь очей, которые суть семь духов Божиих, посланных во всю землю. И он пришел и взял книгу из десницы, сидящую на престоле. И когда он взял книгу, тогда четыре животных и 24 старца пали пред Агнцем, имея каждый гусли и золотые чаши, полные тлеяма, которые суть молитвы святых. И поют новую песнь, говоря, достоин ты взять книгу и снять с нее печати, ибо ты был заклан, и кровью своей искупил нас Богу из всякого колена, и языка, и народа, и племени, и соделал нас царями, священниками Богу нашему, и мы будем царствовать на земле. И я видел и слышал голос многих ангелов вокруг престола и животных и старцев, и число их было тьмы тем, и тысячи тысяч, которые говорили громким голосом, достоин Агнец закланный, принять силу и богатство, и премудрость, и крепость, и честь, и славу, и благословение, и всякое создание, находящееся на небе и на земле, и под землею, и на море, и все, что в них, слышал я, говорил о сидящему на престоле Иоанцу, благословение и честь, и слава, и держава во веки веков. И четыре животных говорили аминь, и 24 старца пали, и поклонились живущему во веки веков. Алілуя. Браті і сестри, я також хочу сьогодні, в цей святковий, цей радісний, благословений день, браті і сестри, я усіх дітей Божих вітаю сьогодні словами «Христос воскрес!» Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Алілуя! Я пам'ятаю ці благословенні слова цього вітання і цієї відповіді із самого дитинства. І, напевно, це були самими радісними привітатися привітаннями у моєму життю. Я пам'ятаю це свято, браття і сестри, там, коли я був таким маленьким хлопчиком. Я його ще не розумів, але бачив, що в нас по-особливому готувалися до цього свята. Тільки він один, браття і сестри, Слово Боже каже, що тільки він один мав таку владу, тільки Ісус Христос міг віддати своє життя для того, щоб знову його прийняти. І Слово Боже каже, тому любить мене Отець, що я віддаю життя мою, щоб опять прийняти її. Ніхто не віднімає її у мене, але я сам віддаю її. І маю власть віддати її, і власть маю опять прийняти її. Дай Господь вас, щоб тут завжди було шумно, щоб тут завжди говорилися про великі слави, діла Божі. Хай благословить нас Господь.
братья і сестри, ви знаєте, це велика радість, де ми співали, яка буде всім людям. Всім людям. І ми сьогодні прославляємо нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, коли Христос сказав такі слова, коли Він висів на хресті і сказав, звершилося, братья і сестри, вони тому думали, вони тому кажуть, бо як прийдуть учні, коли вкрадуть, і буде ще хуже, перше буде хуже другого, братья і сестри. Але не так вони думали так, але не так вийшло. Братья і сестри, не так вийшло. Христос воскрес! Воістину воскрес, братья і сестри! Коли прийшли ті жінки, і коли вони почули слова, де сказав ангел, каже, що ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут. Він воскрес, братья і сестри. І от сьогодні, як я вже сказав, радіємо ми. Ми славимо нашого Господа. І не тільки славимо, братья і сестри, але ми маємо ще надію. Де Христос сказав, що я піду і приготовлю. І коли приготовлю, оп'ять прийду і візьму вас туди, де я. Братья і сестри, це є надія велика, де ми надіємося на ту ще вічність, де не буде кінця, де там будемо славити нашого Господа. Пройдіть ти всі трудності, ти всі болезні тут на цій землі, але там вже не буде того. Нехай Господь буде прославлений, і я вас всім, всім бажаю, тих успіхів, того миру, братья і сестри, щоб із те воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, щоб воно було в нашому серці, щоб те воскресіння прославляло нашого Господа Ісуса Христа. Хай Господь буде прославлений, а йому вічна слава. Амінця. Братья і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай буде йому вічна слава! Амінь! Амінь! Ми сьогодні разом, друзі мої, ми маємо сьогодні благословенне служіння. І я також вітаю вас всіх. Любов'ю нашого Господа Ісуса Христа бажаю вам Божих благословень. Хай Бог благословить вас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! У нас сьогодні особливе служіння, друзі, і ми по-особливому знаходимося сьогодні. Я хочу коротке місце запропонувати для нас всіх, і ми прийдемо до молитви, щоб прославити нашого Господа. Читаю місце із Святого Письма. То є записано післання апостола Павла до римлян, 8 розділ, 31 вірша. Що ж сказати на це? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Тот, який сина своєго не пощадив, но предал його за нас, за всіх нас. Как с Ним не дарует нам и всего? Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога. Он и ходатайствует за нас. Слава Ему! Скорочуючи час, я дальше не читаю. Там дальше, кто отлучит нас от любви Божьей? И там перечисляете, ничто не может. Настолько міцна любов нашого Господа Ісуса Христа. Друзі мої, як за часів Ісуса Христа були ті люди, які осуждали один одного і казали, а навіщо він так робить? А навіщо він так робить? Але Біблія говорить, хто може осуждати избраних Божих? Ніхто. Бог умер і воскрес. Слав, нема права. Олександр, я не маю права. Нема в мене такої місії. І хто тут не був осуждати когось?
Ми вчора бачили, як молодь ставила постанову. Я звернув увагу, як одна жінка перед самими стражданнями нашого Ісуса Христа пробиралася на коліна і майже руками і на ногах пробиралася до Ісуса Христа. Я думаю, що стояли ті, які там стояли в стороні. Я не знаю, що робилося в їхньому розумі, але вони настільки могли, настільки осуждали. Тому що то була жінка, яка негідна, яка наробила багато гріхів, і навіть хтось сказав, о якби він знав, хто то є. Але вона пробиралась до нього і доторкувалася до його ніг, і плакала, і дивилася на нього, а там показано в постанові, що Христос протягнув до неї свою руку. Вона знала, друзі мої, може вона не раз ходила в синагогу, може вона не раз зверталася, і вона не мала права навіть зверталася, може до священників чи до первосвященників, вона не мала права заходити навіть в якісь благословенні місця, друзі, але вона прийшла до того, в якого було прощення, в якого було життя, в якого було воскресіння. Друзі мої, я думаю, що якась віра побудила її робити це. Я бажаю вам Божого благословення, друзі мої, щоб ми пам'ятали і знали, якщо в якомусь домі трапляється горе чи біда, скорбота прийшла. Друзі мої, Бог проводить, допустив, проводить якісь переживання. То пам'ятаємо і знаємо, що завтра може прийти в наш дім. Може прийти, Господь може випробувати нашу віру, як ми ходимо перед нашим Богом. Бог може провірити наші співчуття, які ми маємо в Ісусі Христі. Бог може провірити нашу любов, як ми можемо служити один одному, так як Він послужив. Тому що як ми себе не прикрашали, як ми про себе не думали, ми маємо, я маю, ми маємо всі мати Божий характер, характер Ісуса Христа. О, друзі мої, хай буде прославлене ім'я нашого Господа. Ми маємо це служіння з Божої ласки, і ми не вливаємо, ми відчуваємо, що Він не тільки є тут, Він є з нами, і Він є в нас, друзі мої. І я дякую мого Господа, як Господь, навіть тих учнів, які порозбігалися свого часу, Христос їм говорив багато про це. Не розуміли вони, повтікали всі. Тільки один Іван і двоє жінок, Марія і друга Марія, яку Господь звільнив від рабства, великого рабства, друзі мої, який прямо достав її з аду і дав їй живу надію, вона слідувала за Ісусом до кінця. Вона була там, вона бачила, коли його розпинали, її учителя, друзі мої. Але Христос, навіть і Петра, так написано, хто відрічається перед світом, я відрічусь перед Отцем Небесним, друзі мої. Що думав Петро, коли робив це? Та нічого не думав, суєта була велика. Але Христос, як учням, особливе запрошення, скажіть Петру, що я його чекаю там. Я на нього чекаю, наскільки безмірна і безгранична любов. Ніяка наша висота, ніяка широта, ніяка глибина не може відлучити нас від любви Божої во Христі Ісусі. Алілуя, слава Йому. Прямо хай Бог, друзі мої, допоможе нам. Цей останній непростий час.